Після початку війни деяких поранених привозять на Захід у госпіталі. З одним із таких бійців вдалося поспілкуватися автору ідеї виготовлення перископів Максиму Адаменко. Від бійців дізнався про таку потребу. Знайшовши майстрів та зібравши команду волонтерів, почали роботу. Було невизначеність, чи потрібно це, чи не ми себе обманюємо. І коли вже отримали від військових відгуки, що чіткі, класні, що той утеплювач виявляється такий тривалий до ударів. І потім ми записали ролик, випробовуючи чи це перископ, яким чином його можна це дзеркало розбити. Ми його підкидали в повітря, він падав там на траву, на землю, на асфальт, били об бордюр, дзеркало було ціле. Ну і єдине, що попросили, робити довше, бо трава вже підросла, і щоб не висовуватись з окопу вище трави, треба було довше. Ну і ми стали робити 50-сантиметрові плюс висота колін. За півтора місяця було виготовлено близько 300 перископів. За словами автора ідеї, певної мети щодо кількості у команди не було. Ми приймаємо участь в цьому заході. Найбільшим таким, звичайно, це є допомога нашим хлопцям ЗСУ, але сьогодні є день народження нашої 128-ї бригади. Ми її щиро вітаємо з днем народження і хочемо маленьким нашим внеском зробити, можливо, такий подаруночок для них. Серед дорослих є незначна кількість підлітків, які теж прийшли допомогти. Мама сказала, типу, давай підемо, допоможемо волонтерам, зробимо перископи. Пішли, от ми тут робимо перископи. Навіть роблячи серйозну роботу, команда не забуває про посмішки в умовах сьогодення. Чому вирішила прийти? Тому що у нас йде війна, кожна допомога, яка би вона не була, вона потрібна. В зв'язку з тим, що моє керівництво вирішило залишити мене тут, я розумію, що я маю чимось зайнятися корисним для того, щоб такі, як мій чоловік, який військовий, мій брат військовий, я військова, щоб вони були забезпечені. До виготовлення перископів кожен день долучається все більше людей, розуміючи, що допомога військовим завжди потрібна. Дякуємо їм та віримо у перемогу.